And joining us now, хто нас залишив, це президент України Володимир Зеленський. Пане президенте, дуже дякую. Я теж хотів би запитати вас щодо новин сьогоднішніх, що Борис Джонсон подав відставку. Він був з вами двічі у Києві під час війни. Чи ви вважаєте, що це для нього був логічний крок піти у відставку за цих обставин? Він пішов у відставку не через те, що був в Україні. Я вважаю навпаки, що те, що Джонсон робив для України, це нас дуже допомагало. Я вважаю його другом України, але я вважаю, що і суспільство максимально підтримувало Україну тут, в Європі. І тому мені здається, що Сполучене Королівство в цілому на стороні добра, а це на стороні України. І мені здається, що політика Сполученого Королівства не зміниться через відставку Бориса Джонсона. Але я хочу сказати, що багато речей через наші стосунки і через його особисто глибоке розуміння процесу, багато бюрократичних речей ми проходили дуже швидко. І та допомога, яка нам була потрібна, вона приходила достатньо швидко. Так, чи це впливне на цю швидкість, я не знаю. Буду молити Бога, що це ніяк не вплине на допомогу, перш за все, військову допомогу в цей період. І я хочу сказати, що у своїй промові про відставку Борис Джонсон специфічно звернувся до людей України. Чи ви турбуєтесь, хто, можливо, вступить на цій посаді, буде налаштований на допомогу Україні? Я, на жаль, ще не чув промову Бориса Джонсона одразу після нашого з вами інтерв'ю. О 16-й годині у мене з ним розмова. Це за 40 хвилин. І я буду з ним говорити про все. Я хочу розуміти якраз деталі. Деталі, як зараз будуть проходити ті чи інші процеси щодо підтримки України в цій війні за нашу державу. Я думаю, що він також людина глибока і людина серйозна. І незважаючи на те, що він йде в відставку, він сам звернувся до мене поговорити. That's correct. Пане президенте, давайте повернемося до війни. Росія відмовилась від своїх спроб захопити Київ. Але на фоні поступово починає захоплювати більше територій. Тобто що, власне, зараз відбувається? Дякую за запитання. По-перше, хочу сказати, що вони не відмовились від спроб. Ми їх витиснили і вони відійшли. Але я вважаю, що в цілому вони всередині своєї держави і всередині своїх планів військово-політичних не відмовились від окупації нашої держави. І не відмовляються багато-багато років. Це їх плани. Вони завжди окуповували нашу державу. Спочатку політично, потім це був Крим, потім Донбас, а тепер вже повномасштабне вторгнення. Тому в плани Росії входить і зміна політичного керівництва, і окупація всієї держави. Ми абсолютно в цьому впевнені. Що відбувається на Сході? На Сході дуже складна ситуація для нас. Дуже складна. У нас різна ситуація по всій державі. Найскладніша саме на Донбасі. І у них більше артилерії, у них більше РСЗВ, у них більше жертв. Але вони не рахують як техніку, так і не рахують жертви. Ми рахуємо, перш за все, наших людей. Ми робимо все, щоб максимально зберегти людей. Це наша зброя, бо наш народ – наша зброя. Але ми хочемо, щоб такої великої переваги в техніці, перш за все, артилерійській техніці, не було у Росії, і тому тут завжди ми звертаємось до наших партнерів за допомогою. Що стосується півдня, там ситуація трішки легша, тому що там все ж таки ми стримуємо ситуацію, а в деяких випадках контратакуємо. Що стосується Харкова, майже звільнений весь регіон, але тим не менше не просто, тому що вони залишили свої також бойові угруповання. В цілому
треба стабілізувати ситуацію на Сході. Я б сказав би так. Як ви знаєте, пане президенте, Путін сказав, що він досяг однієї своїх основних цілей захопити Луганщину. Ви знаєте, я, чесно кажучи, не вірю в те, що вони публічно говорять. Вони змінюють свою позицію. Спочатку вони говорили, що в Криму це не вони. А потім вони сказали, так, Крим – це ми, але ми нічого не захоплювали, це наша історична територія, на Україні її просто подарували. Потім вони сказали, на Сході їх немає, це якісь повстанці, а ми говорили, що це терористи, сепаратисти. Вони казали, що це вони, нас немає. Потім вони сказали, так, ми визнаємо, що у нас там є корпус, що наші військові там. Потім вони сказали всьому світові, що це просто навчання навколо кордонів України і не буде ніякого повномасштабного вторгнення. Навіть сміялися вони, казали про те, що як це може бути, щоб один народ братський вбивав інший народ. Але ви бачите, все так виявилось. Тому ми не віримо про те, що вони говорять, що плани їх були Луганська область або частина Донбасу. Це не є правда. Їх плани зрозумілі. Ми знаходили мапи, ми у збитих льотчиків, ми їх цілі. Ми знаходили також цілі у їх військових. Також були люди, полонені військові, які казали, що їм давали накази захопити за 2-3 дні Київ, знущатись над людьми, як вони хочуть, стріляти по цивільним, а обов'язково по цивільним будівлям, для того, щоб наші люди боялись, щоб люди почали бігти, тому що це все хитає ситуацію, тому що в державі потрібен хаос. Вони захоплювали столицю, вони все це робили. Всередині нашої держави ДРГ, угруповання працювали великою кількістю. Стріляли вони як з території окупованого Донбасу по нам ракетами, так і з моря, і з Каспійського регіону, з Криму, і з території Білорусі. Все, що вони говорили, що ми не стріляємо, все це відбулося. Вони стріляли по житлових будинках. Вони говорили, ми стріляємо тільки по військових базах. Наш уже весь світ бачив Бучу, Ірпінь, Бородянку. Там просто немає нічого військового. Ніяких баз військових, ніякої техніки. Це просто невеличкі такі містечка, житлові містечка. Тому в те, що їх плани захопити Луганську область і це їх плани, ми не віримо і не будемо вірити, і будемо оборонити свою державу. Я хочу з'ясувати, чи ви можете сказати, що росіяни не контролюють весь Луганський регіон? Вони контролюють майже всю Луганську область. Там ідуть бої на околицях Луганської області. Саме так це відбувається. Головні міста Луганської області – це там, де були бої і велика кількість людей могла загинути, міг би бути котел, і тому наші сили відступали з Северодонецьку і з Лисичанську. І так і є, це головні міста Луганської області, найбільші міста. Людей там майже немає, тому людей ніхто вже ж не контролює. Людей майже немає, десь відсотків 10 залишалось, і скільки цих відсотків людей, скажімо так, живі, я не можу вам сказати. Ми вивозили всіх, кого могли, і всіх, хто хотів. Скажу відверто, були люди, які залишались на місці. Тому можна сказати, що більшість, майже всю Луганську область вони контролюють. Але от там все зруйновано. Чесно кажучи, навіть амбіцій таких не розумію, що вони контролюють. Вони зруйнували міста, школи. Люди виїхали, побігли. Що вони окупували? Вони зараз окупанти руїн Луганської області. От такий результат. Я хотів би поговорити про підтримку Сполучених Штатів. Що ви можете сказати про те, що президент Байден робить зараз? І що ще він має зробити для того, аби допомогти Україні ще більше? Президент Байден на чолі держави Сполучених Штатів Америки є
найбільшою допомогою, яка сьогодні є у України і у президента Зеленського, у нашого народу і у наших військових. І я йому за це вдячний. І вдячен Сполученим Штатам. І вдячен, перш за все, суспільству. Бо все це, ця зброя, все воно щось коштує. І ці кошти – це кошти людей. І я прекрасно це розумію. І я дуже вірю, що вони розуміють, що вони дають гроші, а ми віддаємо життя. І вони розуміють, що ми платимо найбільшу ціну. І я вдячний їм за те, що вони нас підтримують. Між нами відстань, але я ще раз підкреслюю, у війні відстані не буває. І всі народи про це знають, бо, на жаль, всі проходили в різні часи, різної складнощі, різне випробування і різні війни. Зараз іде кривава війна в Україні, і Сполучені Штати нам допомагають. І я хочу сказати, сильно допомагають, але недостатньо, щоб перемогти. Але впевнений, що має віра в це і пришвидшить цю допомогу. Хоча ще раз підкреслюю, що ми і так розуміємо, що Сполучені Штати допомагають. І допомагають сильно. Ми це розуміємо і дуже високо цінуємо. Але хочемо дійсно збільшення цієї допомоги і прискорення. Ми самі воюємо за нашу землю. Ми не хочемо, щоб громадяни інших держав воювали за нас. І тому просимо, хто як може допомогти. Сполучені Штати – велика економіка, світова, вона може нам допомогти і зброєю, і фінансово. Що стосується і в Європі, також ми вдячні Сполученим Штатам Америки, вона має вплив на деякі рішення європейських держав. І це також допомога, вже допомога політична. Деякі держави в Європі хотіли балансувати і бути між, знаєте, пройти, як то кажуть, між крапелек під дощем. Але, тим не менш, завдяки допомозі Сполученим Штатам вони почали нас підтримувати. І тому, коли я кажу про об'єм і про швидкість зброї, я не звертаюся до Сполучених Штатів. Я звертаюся до всіх лідерів всього світу, хто нам почав допомагати. Я говорю, що пришвидшення цього процесу збереже життя більшості українців і призведе до більш швидкої деокупації наших регіонів, які окуповані Росією. Ви були досить критичні щодо НАТО, щодо їхніх таких змішаних послань Україні. І зараз ми бачимо, як буквально миттєво, чи не миттєво, Швеція і Фінляндія набули членство в НАТО. Тоді як Україна вже десятиліттями намагається і нічого з цього не виходить. Що ви думаєте щодо цієї ситуації? По-перше, я хочу сказати, що я дуже радий, що Швеція і Фінляндія зробила такий вибір. Це легше, простіше, це розумніше, ніж кривава війна. Вибір світу, щоб прийняти до себе Швецію і Фінляндію, це саме ті превентивні кроки, про які я дуже багато разів казав. Саме зробіть превентивні кроки, щоб не давати можливості Росії атакувати території і людей. І тому ми підтримуємо 100% підтримували і з самого початку підтримували рішення світу і рішення цих держав. Це взаємне рішення, взаємна повага і взаємне розуміння. Не поверхнього, знаєте, так відноситись до речей безпеки, а глибоке розуміння ризиків, які чекають на ці держави через таке ставлення, агресивне ставлення Росії до суверенних держав. І з неповагою ставляться до суверенних держав. І тому ми підтримуємо це. Моє ставлення, що ми сьогодні, весь світ допомагає Україні. Хтось чи може, хтось гуманітарно, хтось фінансово, хтось зброї не вистачає. Сполучені Штати підтримують, двопалатна, двопартійна підтримка.
світ багато всього робить, а можна просто було взяти Україну в НАТО. Рішення простіші і розумніші завжди, ніж люди собі щось намалюють і щось собі вигадують, що якщо Україна буде в НАТО, Росія нападе. Ми не в НАТО, Росія напала. І тому у мене не образливість, тому що це об'єднане рішення всіх членів НАТО. Але я просто, знаєте, завжди у будь-яких речах ти шукаєш коротку дистанцію до певного результату, а не навпаки. Я вважаю, зараз ми говоримо і про гарантії безпеки для України, і про зброю, і про фінансову підтримку. А просто можна було, об'єднавшись, брати Україну в НАТО. Тим більше, що це питання не одного року, як ви правильно сказали, а десятиліття. Вже йдеться про це питання. І на останньому засіданні НАТО ми вдячні, що підтримали допомагати Україні. Але по-іншому, якщо б було по-іншому, це був би зовсім вже цинізм. Тому я розумію, що була така риторика і таке рішення. Але уявіть, для України завжди знаходили причини, чому нам там не бути. А Швецію і Фінляндію одразу прийняли. Тому ще раз кажу, рішення правильно, а щодо України рішення неправильно. Історично, помилково. Отож, ви, пане президенте, ви і далі хочете, аби Україна стала членом НАТО? Кращих гарантій безпеки поки що ніхто не вигадав. Ми готові йти до будь-якої інфраструктури, яка забезпечить для нас припинення війни і гарантії безпеки. Окрім НАТО, інших гарантій безпеки я поки що не бачу. Тому ми не відмовлялись від цього шляху, але цей шлях від нас, бо весь світ вже свідок, від нас цей шлях не залежить. А питання відкритих дверей залежить тільки суто від держав, членів НАТО. Ви заприсяглися забрати назад кожен дюйм української території. Але водночас ви сказали, що ви навряд чи зможете забрати назад все, що було втрачено. Ми будемо боротися, так і є, за кожний клаптик нашої території. Ми, може, одразу все не повернемо. Це зрозуміло. Деякі речі повертаються на полі битви. Для цього нам потрібно технічно бути забезпеченими. Коли ми будемо технічно забезпеченими, ми будемо деокуповувати наші території. Але деякі території нашої землі, напевно, хотілося б все вірити, ми повернемо дипломатичним шляхом. Дипломатичний шлях – менше жертв, але це більше часу. Може бути і так. Готові, пане президенте, віддати певні території росіянам для того, аби досягти миру? Українці не готові віддавати свої території і визнавати ці території територіями Російської Федерації. Це наша земля, ми завжди про це говоримо і збираємось це довести. Президент Байден і досі не відвідав Україну. Чи ви думаєте, що його візит, можливо, якимось чином надав би поштовх зусиллям ще більшої підтримки України? І надав би натхнення? Ми б дуже хотіли, щоб президент Байден був в Україні. І я чув, що він був за. Але є якісь безпекові моменти, що стосується його, я так розумію, security процесів. Я вважаю, що це б допомогло перш за все українцям. Українці підтримують Сполучені Штати. І рейтинг довіри українців до Сполучених Штатів дуже високий. Дуже високий, такий високий, як і до Британії, скажу вам відверто, і до Польщі, і до Балтійських держав. І це є правда. І тому приїзди лідерів таких держав, яких вважають українці не просто партнерами, а справжніми друзями. І такий візит, а вже ж це крутий сигнал, міцний сигнал, що Сполучені Штати не підтримують, і не тільки підтримують, тому що вони Сполучені Штати,
А що Сполучені Штати реально вірять в перемогу і не бояться Росії. Незважаючи, що прилітають ракети, вони приїжджають. Вони не бояться Путіна, бо це один лідер однієї держави, а світ набагато більше. Тому такі сигнали ми підтримуємо. Якщо зможе президент Байден приїхати, а вже ж ми тільки за, і сприймати народ буде це тільки позитивно. Я думаю, що він би отримав цей, скажімо так, таке відчуття і вдячності українського народу, і підтримки українського народу Сполучених Штатів. Тому тільки за, ще раз підкреслю. Ваша дружина Олена Зеленська нещодавно розповіла CNN, що ваше подружнє життя поставлено на паузу. Скажіть нам, будь ласка, коли ви останньо бачили вашу жінку, вашу дочку, вашого сина? І, власне, через що проходить родина Зеленських у цій ситуації? Дякую за запитання. А ви знаєте, складніше моїй дружині і моїм дітям. Їм точно складніше, тому що діти мене майже не бачать мене, ми рідко бачимось. Дружина приїжджає на роботу в офіс президента, і у неї багато питань, тому я маю можливість її бачити на роботі. Що стосується дітей, найголовніша проблема – такий вік у дітей. Моя донька, вона доросла, їй майже 18, а сину 9 років. Вони зростають без мене, але їм не вистачає спілкування, не вистачає порад, не вистачає навіть просто звичайних, я думаю, обійм і просто звичайної вечері. Те, що було звичним, як у кожній сім'ї. Тобто, напевно, це і є відповідь. Не вистачає сім'ї, ось чого не вистачає дітям. Але при цьому всьому, чому я сказав дітям складніше, вони їм прийшлось подорослішати. І як і всім дітям в Україні, через цю війну багато речей їм треба сприймати вже з дорослим поглядом. Це війна, зрозуміло, хто ворог. Багато речей прийдеться дуже швидко робити. Ти повинен знати, як діяти в небезпечній ситуації. Тобто ти кожної ночі повинен бути в бомбосховищі. Кожної ночі, коли йде сирена по всій державі. Це стосується не тільки моїх дітей, а це стосується всіх дітей в Україні. На жаль, це дорослі, дуже серйозні дорослі виклики. Через заходи безпеки моїм дітям, напевно, трішки складніше. Через заходи безпеки вони не можуть сьогодні мати спілкування з дітьми і своїми друзями. Ось що я сказав, їм складніше. Тому що я щоденно на роботі, це моя робота, і я це роблю. І навколо мене все одно є люди, є якесь життя. І я бачу результат своєї роботи, а дітям це складніше. Вони такі маленькі, такі дорослі, але повинні бути самостійні і без якогось там соціуму, без спілкування. І єдине, що я їм вдячен і моїй дружині вдячен, що вони зі мною, вони в Києві. І вони розуміють, що вони не просто діти і не просто моя дружина, не просто дружина. Вони не можуть поїхати, кудись переїхати, від'їхати. Вони можуть, але їх рішення бути тут, тому що це сигнал і сигнал українцям. І ось і все. Тому вони, я радий, що вони все це розуміють і радий, що вони розуміють, що це таке. Така трагедія, така війна, що ми всі хочемо перемоги. Всі однаково, і діти,
і дорослі, чоловіки, жінки, немає ніякої різниці. Всі ми однаково в Україні хочемо цієї перемоги. Пане президенте, будь ласка, передайте величезні вітання вашій дружині і вашим дітям від нас всіх. Ще одне особисте питання. Ви знаєте, пане президенте, ви євреї і вашій родині люди загинули від Голокосту. Тоді, коли президент Росії Путін звинувачує вас у нацизмі, чи ви, власне кажучи, щось відчуваєте, що це є особисте? Ви знаєте, коли є... Це чую від Російської Федерації, є два відчуття. Перше відчуття злості через цю несправедливість, через ці звинувачення українців. Але потім приходить друге відчуття. І мені здається, що воно більш справедливе. Мені смішно те, що вони говорять. І більш ніяких у мене не викликає це емоцій. Просто смішно те, що вони заявляють. Це виглядає як анекдот, як, в принципі, як карикатура. У такій державі, як Україна, з такою багатонаціональністю, з людьми, які спілкуються на багатьох мовах, говорячи українською, англійську, які люди, які російську знають краще багатьох росіян, які говорять чистою мовою українською, чистою російською. І ті національності, коли в одній людині може бути українська, єврейська кров, може бути білоруська, грецька, може бути російські корні. І цим людям, які були окуповані під час Другої світової війни повністю, до речі, повністю були тут нацисти і країна, яка пережила Бабій Яр, наслідки Голокосту, відчула на себе, не по книжках, а відчула на себе в реальності. В наших сім'ях це було. Наших предків немає. Їх було розстріляно через те, що у них єврейське походження, через те, що у них кров. Якась не така, не знаю, чи на колір, чи на смак, чи ще на щось. Я завжди вважав, що це люди із середньовіччя. Просто їм дали в руки автомат. Але я вважав, що це все пройшло. І тут це все повертається. І всі ці заяви не просто хворих людей. Хворих людей. Над хворобою не можна сміятись, хворобу можна вилікувати. Але те, що я чую від них, це хвороба, яка не лікується. Вони самі захотіли бути хворими саме на це. І тому, коли вони це заявляють, я бачу неадекватних людей. І тому сприймати серйозно дуже мені складно довгий час. Тому в якийсь момент смішно, знаєте. Якщо Путін зараз це якось дивиться, яке ви маєте до нього послання? Ви знаєте, я не вважаю його такою особистістю, до якого потрібно щось спеціальне, спеціальне послання. У нас кривава війна, яку розв'язала Росія на нашій території. Я просто хотів би, щоб він це усвідомлював, що він конкретно це зробив, і щоб він усвідомлював, що на сьогодні він конкретно може це завершити. Ось і все послання. А вибір вже за ним. Продовжувати або завершувати. Чи ви вважаєте, що ця війна може припинитися до кінця цього року? Це залежить від нас, від вас і від того, хто зверху. Чи можете ви дещо пояснити, що ви маєте на увазі? Якщо наша держава буде об'єднана такою, як зараз, якщо потужна зброя буде йти від наших партнерів нам вчасно, і якщо удача і Бог будуть на нашій стороні, то ми зможемо багато речей зробити до кінця цього року. Я впевнений, можемо завершити військову частину цієї війни. Тому що якщо ми будемо міцними,
як я сказав, то ми можемо призвести прийти до того моменту, коли Росії прийдеться вже сісти за стіл перемовин. Вони будуть бачити продовження об'єднаного світу навколо України, міцність України і перемога в тих чи інших напрямах або операціях України. Якщо це буде дуже міцна позиція, з якою можна буде вже говорити. А говорити – це фінальна стадія будь-якому разі, фінальна стадія війни. Президент Зеленський, надзвичайно вдячний. Всього найкращого і найкращі побажання вам і всьому народу України. Дякую вам. Дякую за все.